Да, враження такі хороші, позитивні, тому що гарний дуже результат. Я пам'ятаю, що тут було. Ми літом тут гуляли з візочком, з маленькою дитинкою моєї донечки. Це я була. І було таке враження, що тут затишний такий шматочок нашого міста, але було неймовірно брудно. Це справді, це просто воно перекривало весь той позитив від цієї водойми, від цих верб. А зараз прийшли, ну буквально за як менше ніж годину, все це преобразилося і реально хочеться тут гуляти, і дійсно все стало на свої місця. Респект, хороша ініціатива, хоча трошки люди дійсно не вони повинні це робити в нашому місті, я так вважаю. Але хоч так.